Як українські бойові пілоти адаптуються до багатоцільових авіавинищувачів F-16, нині цікавить багатьох. В Україні формуються нові групи військових льотчиків, які незабаром керуватимуть винищувачами F-16. Частина пілотів вже навчається на авіаційних тренажерах літака. За інформацією речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, льотчики виконують домашнє завдання з вивчення англійської мови та адаптуються до F-16 за допомогою спеціальних тренажерів. Щодо навчання українських пілотів за кордоном, то представник повітряних сил зауважив, що ця інформація є непублічною, партнери роблять свою роботу, а наші пілоти літають вже на авіаційних тренажерах, що повністю повторюють кабіну F-16. Наступний етап – польоти з інструктором у справжніх літаках. До слова, нині українські ударні дрони атакували російський авіазавод. Внаслідок удару по Смоленському авіаційному заводу порушено процес виробництва ракет різних модифікацій. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Згідно з підтвердженими даними, 3 з 4 дронів влучили в ціль, завдавши значних пошкоджень виробничим потужностям військового підприємства держави-агресора. Від застосування ворожої зброї найбільше страждають Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська області.